8:30. Доброго ранку. Ви дивитесь новини на «Я Київ». Ми говоримо про життя регіону та столиці. Другий випадок дифтерії у столиці. Діагноз клінічно підтверджено. Результати бактеріологічних досліджень сьогодні нададуть. 26 жовтня до Олександріївської лікарні з жаром та болем у шиї потрапила 33-річна жінка. Наразі вона в реанімації. За словами лікарів, причиною захворювання стала відсутність повторного щеплення проти дифтерії. Остання пацієнтка робила його у 2006 році. Планову ревакцинацію через 10 років вона пропустила. У лікарні хвора проведе щонайменше 5 днів. Були взяті всі клінічні дослідження, також бакскопія мазочкою зєва, яка підтвердила наявність східних з дифтерійними паличками збудників. На даний час бак пасів із зєва знаходиться в роботі, готовий буде на завтрашній день. Вона потрапила з скаргами на біль в горлі та шиї внаслідок збільшення лімфатичних вузлів та виражений інтоксикаційний синдром. Їй була введена необхідна доза протидифтерійного антитоксину. Стан її значно покращився. Полк Азов не є терористичною організацією. Публічно заявити про це вимагали від Міністерства закордонних справ ветерани АТО. До будівлі міністерства прийшли, бо 40 конгресменів у Сполучених Штатах просять державного секретаря визнати полк іноземною терористичною організацією. Андрій Стасюк розкаже більше. Близько 11-ї години ранку біля Міністерства закордонних справ почали збиратися ветерани та їх дружини. Вони просять відреагувати на заяву 40 конгресменів у США, які хочуть визнати полк Азов терористичною організацією. Ми вважаємо, що, по-перше, сьогодні представники цієї будівлі мають висловити свою чітку позицію по захисту нас, як ветеранів, як людей, які захищали цю країну. А по-друге, ми взагалі вважаємо, що Україна не може дозволяти навіть такої риторики про своїх захисників і по відношенню до себе. Юлія Федесюк, дружина учасника полку Азов, прийшла підтримати мітингувальників, адже вважає, що заява конгресменів є безпідставною. Начебто якісь бійці, терористи тренуються в Азові, їдуть в Європу і здійснюють там теракти. Шановні конгресмени не надали ні одного доказу щодо цього. Другим аргументом виступає прив'язка новозеландського терориста до Азову, неначе він тренувався на базах і потім поїхав в Нову Зеландію і розстріляв в мечеті людей. Єдине, що вказує цей терорист про Україну, це те, що він її відвідував в своєму маніфесті. Все інше придумано російською пропагандою. Після того, як мітингувальники передали лист до міністерства, до них вийшов заступник міністра закордонних справ Василь Боднар. Він повідомив, що передасть Вадиму Пристайку заяву ветеранів і розповів, що міністерство буде відстоювати полк Азов на міжнародній арені. Були заяви самого полку, були заяви керівника Національної гвардії, міністра внутрішніх справ. Ми цю позицію трансмітуємо до американської сторони. Вже сьогодні ми очікуємо на конкретні листи на конгресменів, які ми передамо кожному з них, і будемо проводити наше посольство. Там буде проводити роботу з кожним з цих конгресменів, щоб роз'яснити їм правильність інформації і те, що вони помиляються, спробуючи прив'язати полк Азов до так званих терористичних організацій. Минулого тижня 40 конгресменів з Палати представників США підписали звернення до держсекретаря Сполучених Штатів Майка Помпео з вимогою внести добровольчий окремий загін спеціального призначення Азов у список іноземних терористичних організацій. Конгресмени так пояснили своє звернення. Батальйон Азов – відома ультранаціоналістична організація в Україні, яка відкрито приймає неонацистів до своїх лав. Про це угрупування йшлося, зокрема, в заяві Конгресу, який у своєму висновку 2018 року зазначив так. Ніяким фондам за цим актом не дозволено використовувати гроші для озброєння, тренування чи іншого виду допомоги батальйону Азов. Організація Об'єднаних Націй помічала порушення прав людини і тортури за недовгу історію цієї організації. Звернення подав конгресмен від штату Нью-Йорк Макс Роуз. Всі підписанти належать до Демократичної партії. Андрій Стасюк, В'ячеслав Машковський. Новини на Суспільному. Олексій Чернишов – новий голова Київської обласної державної адміністрації. Указ про його призначення оприлюднений на сайті президента. Іншим указом Зеленський звільнив із посади Михайла Бно-Айріана, який 20 жовтня написав заяву про відставку. Бно-Айріан очолював Київську ОДА з 10 липня цього року. 42-річний Олексій Чернишов родом із Харкова. Він відомий як підприємець та інвестор.
Харківському бізнесмену та інвестору Олексію Чернишову 42 роки. Згідно поданої декларації, володіє квартирою площею понад 200 квадратних метрів у столиці та будинком у 330 квадратів у селі Романків на Київщині. Там же має майже 1,5 гектара землі. У власності родини ще одна квартира в Нікополі, 4 автівки, колекція картин, кілька коштових годинників, ювелірні прикраси, акції та численні корпоративні права. Чернишов є кінцевим бенефіціаром компанії в Україні, на Кіпрі, Британських Віргінських островах і Австрії. Разом із дружиною у 2018 році задекларували 2 385 тисяч гривень доходу. Дружина Світлана працює в університеті імені Шевченка, мають двох синів. Опалювальний сезон у Києві здійснюється без затримок. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Панцілєєв. За його словами, близько 60% житлових будинків уже отоплюються. Завершити процес підключення планують на початку листопада. Всього на підключення необхідно близько 10 днів. То 25-го почали, десь початок листопада ми повинні завершити. Ну, якщо все от буде йти так, як зараз, то ми на цьому тижні завершимо запуск. Звичайно, будуть певні пошкодження, треба буде лагодити, але ми до цього готові. Працюють близько 40 аварійних бригад зараз, які займаються ліквідацією пошкоджень, якщо вони відбуваються. Наразі це всі ранкові новини. Побачимось завтра о 7:30. Я бажаю вам цікавого та вдалого дня. Залишайтесь з нами з Київським ранком. Thank you.